пілотів Боїнга, який розбився напередодні в аеропорту Стамбула, прокуратура звинувачує у зайвому ризику. Але слідчі ще мають з'ясувати обставини через самописці. Літак компанії «Пегасус» приземлився під час зливи і сильного вітру. Інші два судна відмовились сідати в таких умовах і полетіли на запасний аеродром. Врешті «Боїнг» вдарився об смугу, а потім впав з висоти 50 метрів. Зі 170 людей загинули троє і 31 поранений. Останні новини від Андрія Гетьмана. Подвійну аварію пережили пасажири «Боїнга 737» турецької авіакомпанії «Пегасус». Спочатку лайнер аварійно сів на смугу, фактично врізався у землю, а потім некерований літак понесло через огорожу, і він впав з пагорба з вишки 50 метрів на шосе. На цій камері відеоспостереження видно, як почалася пожежа. Переважну більшість пасажирів врятували ефективні дії надзвичайників. Вони миттєво прибули, залили літак піною і почали виносити людей. Фюзеляж розламався в кількох місцях, але більша частина корпусу витримала саме там, де було багато пасажирів. Загинули троє людей, 31 поранений, але 24 ми виписали ще зранку. У реанімації досі один постраждалий, ще кільком допомагають лор, ортопед і травматолог. Пасажири кажуть, політ був аварійний із самого початку. Нас трусило весь рейс, приземлилися ми з перевищенням швидкості. Дуже жорстко вдарилися, потім постійно хиталося. Я одним з перших видерся з літака, відчув запах керосину. Пожежники кричали в мегафон швидше тікати. На момент трагедії йшла злива і був сильний вітер. Два літаки відмовилися приземлятися і полетіли на запасний аеродром. Прокуратура вже висунула звинувачення пілотам і готується допитати, чому вони ризикували. А наскільки професійними були їхні дії, покажуть дані бортових самописців. Я знаю, у журналістів багато запитань, як могло так статися, але всі відповіді дадуть чорні скриньки і слідчі Міністерства транспорту Туреччини. Фахівці звертають увагу, у більшості аеропортів світу біля злітних смуг є зона безпеки мінімум 50 метрів, щоб літак в аварійній ситуації міг загальмувати, тоді як в аеропорту Сабіха-Гикчон автодорога розташована впритул до злітної смуги. 7 січня за таких же умов літак «Пегасус» у Стамбулі так само викотився. На щастя, тоді ніхто не загинув. А два роки тому літак тієї ж авіакомпанії у Трабзоні теж не зупинився і впав з пагорба. Тоді дивом ніхто не постраждав. Андрій Гетьман, «Факти», АСТВ.